Поранених у центрі столиці карети швидкої доправляли здебільшого до 17-ї Олександрівської та клінічної міської лікарні номер 9, що розташована на вулиці Ризькій. Деякі екіпажі, кажуть, супроводжували міліціонери. У 17-ту лікарню за адресою провулок Лабораторний 20 поранених везли найбільше. За останні 2 години сюди доправили 1,5 десятка ушкоджених, попри те, що медзаклади у центрі столиці вже заповнені вщент. Біля 17-ї лікарні чергує Ірина Маркевич, і ми маємо сателітний зв'язок. Іро, привіт, ти можеш, бодай, приблизно сказати, яку кількість поранених ти побачила і з якими переважно пораненнями людей доправляють до відділення невідкладної допомоги? Добрий вечір, Саша. Не дивлячись на те, що активні бойові дії були в першій половині дня, нині сюди до 17-ї лікарні так само продовжують їхати каравани швидких. Якщо в першій половині дня були постраждалі від гранат, від куль, від опіків, то зараз характер травм змінився. Сюди привозять ледь притомні тіла від побоїв. Як кажуть самі протестувальники, їх б'ють силовики. Через те, що тут дуже така складна ситуація, в 17-й лікарні не вистачає ані місць, ані лікарів, то пацієнтів, яких доправляють, вже діагностують і допомагають лікарі цим людям вже безпосередньо на вулиці, щоб таким чином прискорити процес. Подивіться, як це відбувається. Давлення яке? 120 на 80. Поїхали, поїхали, поїхали. Сліва не дишить ніхіра, на рентген зразу. Хлопці, допоможіть, будь ласка, приймайте. Підійдіть до мене, будь ласка. Зараз сюди до 17-ї лікарні підтяглися народні депутати. Вони розказали нам, що їм стало відомо про 20 постраждалих в Мар'їнському парку. Вони, за їхніми словами, вони були ніби як в полоні у силовиків, але користуючись своїм статусом, вони змогли провести туди медиків і швидкі. Зараз їх доправляють до 17-ї лікарні. Також сюди привозять тих людей, яких вдалося відбити у силовиків. Ось що нам розказують депутати. Ми з автозака 4 людей дістали, в яких черепно-мозкові травми, які 1,5 години просто в автозаку сиділи. І якби мені не зателефонував мій помічник і не сказав, що в нього черепно-мозкова травма, що його заарештували, йому треба допомога, і він втрачає свідомість, якби ми не пішли і не розбили цей автозак, то ці б люди там просто померли. Нам відомо, що зараз у 17-й лікарні перебуває близько 70 постраждалих з різними травмами, з дуже тяжкими. Відомо про 2 ампутації. Також ми стали свідками констатації смерті. Сюди привезли людину на приватному авто, його тіло вже було бездиханним і реанімація нічого не дала. Тільки що, пару хвилин тому, тут була дуже така активна ситуація, від приймального відділення на каталці повезли накрите тіло. Активісти почали вимагати, щоб показали цю людину, але лікарі заспокоїли, що це хворий не з Майдану, що це постраждали не з Майдану, а плановий хворий. Ми зараз будемо перевіряти цю інформацію. Самі лікарні потрібні системи, шприци, фізрозчини, а постраждалим потрібна білизна і одежа, щоб їх у чистому можна було покласти у палати. Ось така інформація на дану секунду. Саша. Іро, дуже дякую тобі за докладну розповідь. Ірина Маркевич зі столичної лікарні номер 17 говорила щойно наживо і стверджує, що там вже не вистачає місць для поранених євроактивістів.